Надія Красоткіна, «Ведмедик Михась». Казка про правила протипожежної безпеки. В лісі, у великій хаті, де електрика і газ, проживали мама, тато, бабця і малий Михась. Ці ведмеді працьовиті дружно і весело жили. Всі завжди ходили ситі й дуже добрими були. Мама з татом працювали, рибу вудили в ріці, в лісі ягоди збирали, видирали корінці. Часом меду назбирають, щоб дитину пригостити. І Михайлика навчають, як на світі треба жити. Бабця теж всьому учила, щоб в безпеці внучок жив. Дуже хлопчика любила, і Михась її любив. Бабця вміла готувати борщик, каші, суп і квас. Щоб сім'ю нагодувати, вона кухар перший клас. Внук також навчитись мріяв готувати сам обід. Борошно стаканом міряв. Словом, все робив як слід. Моркву нарізав тоненько, і картопельку, і буряк. Ще, звичайно, помаленьку. Але дуже вправно так. Бабця хлопчика хвалила, бо тямущим був онук. І тихесенько учила, щоб не падав ніж із рук. А іще попереджала: небезпечний дуже газ. І мишка не допускала до плити ані на раз. І вогонь – це небезпека, бо спалити може все. І хоч близько, хоч здалека, але смерть завжди несе. Вчила сірників не брати, бо малий сірник – не гра. Ще вогонь не розкладати в лісі чи серед двора. Усього Михася вчила, щоб в безпеці внучок жив. Дуже вже його любила. Внук бабусю теж любив. Він був здатний до науки і слухняним також був. Сірників не брав у руки, добрих правил не забув. До плити він не підходив, не вмикав ніколи газ. А якщо сірник знаходив, віддавав бабусі враз. Знав, як треба подзвонити, коли запах газу чуть, вікна й двері відчинити, світло, не дай Бог, вімкнуть. Ніс і ротик закривати, це щоб газу не вдихати. 104 набирати і підмогу почекати. А коли щось загориться, слід набрати 101. Раптом може знадобиться. Він хороший внук і син. А 103 він набирає, якщо хворий хтось бува. І 102 Михасик знає. Знань тих повна голова. Бо в житті все може бути. Все. Ну що не говори. Тож не можна нам забути ці потрібні номери. Їх Михайлик добре знає і повторює весь час. Бо в житті всього буває. Так бабуся вчить не раз. Він допитлива дитина. Хоче знати все умить. Докопатись до причини явищ всіх Михась спішить. Та й уже багато знає, звідки дощ береться і сніг, і чому гроза буває, і стелиться туман до ніг. А як холодно буває, всі укритися спішать. Їстівне все пропадає, їжаки й ведмеді сплять. Знань у Михасика чимало, встиг хлопчина підрости. І цікаво хлопцю стало підібратись до плити, бо бабусенька вмикає, вправно чиркне сірничок, вогник весело палає, як маленький маячок. І Михась так само хоче вправно газ той запалить. А цікавість аж лоскоче. Хай той вогник погорить.
Він і борщик підігріє, а каструлька вже стоїть. Вже Михась великий, вміє, і рішення приймає вмить. Неумілими руками кран відкрив, і газ потік. Взяв коробку з сірниками та утратив часу лік. Газ давно уже струмує, сірники упали вмить. Над одним Михась мудрує, в папці голова болить, в хаті чути запах газу, і біда нависла враз. Бабця кинулась відразу вимикати в кухні газ. Як побачила онука з сірниками у руках, опустились в неї руки, охопив бабусю жах. Ложка з рук її упала, вся, мов скупана в росі. Крани всі повимикала, відчинила двері всі. Сірники взяла в онука і почала Михася вчить, бо ж потрібна всім наука, як на білім світі жить. Ні, бабуся не сварила і не била внука теж, бо вона його любила, і він її любив без меж. Врешті всі порозумілись, і бабуся, і онук. Більш Мишкові не хотілось брати сірники до рук. Нащо ж це малій дитині? Не прийшов для неї час. Лиш з дорослими повинні умикати діти газ. Всі повинні пам'ятати, діти правила завжди. Сірників до рук не брати, щоб не трапилось біди. Сірничок – це не забава, а в малих іще руках може іграшка лукава народити страх і жах. Тож і ви часу не гайте, добре правила вивчайте.